він каже, та я піду, треба визволяти Крим. Як це так? Ми не повернулися жити в Крим, то потрібно, щоб наші діти повернулися. Крімська татарка Зарема Серебілялова пригадує свого батька і каже, його загибель стала найбільшим горем для великої родини. Асан Сейдаметов поліг героям. Він боронив батьківщину ще від 2016 року. Вони звільнили тут Херсон і поїхали на Донецький напрямок. На жаль, там він був недовго і загинув. 23 січня під Бахмутом в Кордюмовці. Донька героя розповідає, батько ніколи ні на що не нарікав. Підтримував своїх 4 дочок та понад усе вірив, що Україна поверне Крим. Він тільки хотів, щоб його діти не знали, що таке руський мир. Це тому, що він бачив, що це таке, і знав. Але, на жаль, так сталося, що я, дякувати Богу, не знаю, що це таке. Але мої сестри, вони бачили, вони пожили в окупації. Повномасштабне вторгнення заскочило родину на Херсонщині. Частина сім'ї змогла виїхати відразу. Дорога була складною, каже Зарема. В автівці були 2 вагітні та діти. Сподівалися, що все швидко закінчиться, тож взяли з собою тільки документи. А мама залишилася, тому що батька не було, їм виїхати було нема на чим. Ось, коли ми виїжджали з села, а тут стояв блокпост, пост поліції. І ну, так вийшло, що ми от виїжджаємо з повороту, і там поруч прилітає, просто там така дірка була. Було важко зібрати всі фотографії, тому що флешка з фотографіями, яку я збирала під час всієї служби 16-го року татові, і фотографії, і відео, вона залишилась в окупації. В окупації мама Зареми спалила всі нагороди та світлини батька. Росіяни шукали сім'ї військових, тож батько так звелів, ділиться дівчина. Мама жила в окупації з сестрами, батько був тут між Одесою та Миколаєвом. Вони спілкувалися по 2 різних телефонах. Я тримала телефон з одного боку, а тато був з іншою. Отак і спілкувалися вони. Тому що на той час в окупації дуже сильно перевірялися ті родини, які, ну, якщо хтось з членів родини є з АТО. А тато мій був АТО. Рідні брати Асана теж військові. Всі 3 добровольці. Патріотизм в крові цієї родини, запевняє Февзі Мамутов, друг Асана. В нього 2 рідних брати теж є добровольцями. І сьогодні один з них досі захищає батьківщину. Приятелі познайомились 2017-го. Відтоді постійно підтримували зв'язок. Февзі каже, війна забрала життя його друга і закарбувала в історії Асана як символ незламності кримсько-татарського народу. Такі люди є певними амбасадорами своєї нації, своєї релігії в певних колах. Да? Спортсмени в своїх, військові в своїх. І він був найяскравішим амбасадором, який навіть елементами одягу відрізнявся від там, своїх побратимів. Про особливість в елементах одягу батька розповідає і Зарема. Ділиться, батько ніколи не знімав кримсько-татарську тюбетейку. Лише у день загибелі. За всю свою службу одягнув тюбетейку і її не зняв. Щоб перед ним не було, він її вдягнув. Йому казали, що там немає кокарди, що це не одяг українського військовослужбовця. І він вдягнув туди кокарду, але тюбетейку цю не зняв. Вона його 2 захистила від поранення, бо прилетіли осколки. І, ну, на жаль, коли він йшов 23 січня, 5 ранку на бойове завдання, чомусь він її не взяв з собою, чомусь він не вдягнув. Вона його не захистила. Потім, після його загибелі, побратима відправили її, зараз вона вдома. Після загибелі батька одна з сестер Зареми теж доєдналась до лав Збройних сил України. Вирішила, що має продовжити справу тата. Ельзара моя пішла продовжувати його діяльність, звільняти Крим. Пішла продовжувати, щоб все ж таки її діти, її молодші сестри, її племінниця не знала, що таке руський мір. Нині родина полеглого військовослужбовця проживає в Одесі. Бережуть свої національні традиції. Так Зарема показує кримсько-татарський прапор, підписаний військовим кримським татарином. І переконує, ми точно повернемо український Крим. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.
Прокуратура Сполучених Штатів закрила справу одіозного журналіста Джуліана Асанджа. Засновник Вікілікс пішов на угоду слідством, визнав провину і вийшов на свободу, повідомляє видання The Guardian. Судове засідання відбулося на острові Сайпан, американському протектораті в Тихому океані. Джуліана Асанджа засудили до 5 років в'язниці, але за ґратами його вже не буде. У термін врахували 62 місяці, які Асанж провів у британській в'язниці, очікуючи на екстрадицію до Сполучених Штатів. Журналіст відкинув будь-який тиск з боку слідства, запевнив, що рішення піти на угоду з прокуратурою ухвалив сам. З острова він рушив літаком до Австралії. Переслідування Асанжа тривало понад 14 років. Журналіста звинувачували у зливі таємних урядових документів США, зокрема персональних даних посадовців та факти злочинів американської армії в Іраку та Афганістані. Провести канікули з армією пропонують у Польщі. Можна записатися на кілька тижнів вишколу і здобути базову військову підготовку і навіть заробити гроші. Організовують навчання війська тероборони. Так сподіваються заохотити нових вояків до своїх лав. А тих, хто не планує військову кар'єру, навчити основ цієї справи. Нонна Стефанова продовжує. Канікули з військом. Новий проєкт із такою назвою започаткувала польська територіальна оборона. Усім охочим від 18 до 35 років чоловікам і жінкам пропонують із користю провести літо і пройти військовий вишкіл тривалістю кілька тижнів. Програма «Канікули з військом» зазвичай відбувається влітку. Добровольці можуть приєднатися до армії. Але це не літній і не шкільний табір, це справжня військова підготовка. Навчання не просто безоплатне, за нього платять самим учасникам. Платня 6 тисяч злотих, це приблизно 60 тисяч гривень. Тому задля цього вишколу молодь не змушена відмовлятися від літнього підробітку. Але умови тут суворі – ранній підйом і заборона залишати територію бази, поки йде вишкіл. А він найрізноманітніший. Вчать поводитися зі зброєю і виживати в польових умовах, вести бій і надавати медичну допомогу, а також маскуватися. Я не завжди хотів бути військовим, але події, які відбуваються у світі, всі конфлікти, а найперша ситуація поблизу нашої батьківщини, мотивували мене змінити своє ставлення. Я вирішив стати військовим. Звісно, я можу боятися, але я мушу дивитися цьому страху в очі. Це наше завдання, ми маємо йому протистояти. Не всі на це здатні, але хтось повинен, і це ми. Це наш обов'язок. Я пишаюся тим, що ношу військову форму, що є військовою. Я не лише мати і дружина, але й воїнка. У війську польському не приховують. Організували ці канікули, щоб залучити молодь до військової служби. І якомога більше молоді, а додатково надати більші можливості для тренувань тим, хто вирішив долучитися до лав армії. До нього кресліва, ічуелісіки, до нього кресліва. Збільшувати збройні сили Польща вирішила після нападу Росії на Україну. Російські ракети вже не раз залітали на територію Польщі.